радий вас всіх вітати на визначній історичній події відкриття Центру сучасного мистецтва в Івано-Франківську. Я сподіваюся, що ще пройде декілька років і подібна табличка, яка висить там на сусідньому стовпі, з часом з'явиться і тут. Бо це перший в Україні муніципальний центр сучасного мистецтва, і цей прецедент, я думаю, після цього якось буде поширюватися в інших містах цієї країни. Ви всі знаєте, що історія розвитку сучасного мистецтва в Івано-Франківську вже налічує більше 25 років, якщо згадувати таке бієнале, як імпреза, згадувати досвід галереї «С-об'єкт» або вихід альманаху «Кінець кінцем». Я думаю, що цей центр буде гідним продовжувачем цих традицій. Я хотів би надати, мабуть, ще слово представникам такої офіційної більш-менш влади. У нас сьогодні така цікава, приємна подія з часу створення Центру сучасного мистецтва. Ми напрацьовували спочатку такі установчі документи і юридичні питання. А сьогодні маємо можливість презентувати цей центр і першу свою роботу, перший свій захід, який запланований, маємо можливість представити. Декілька слів хочу сказати, що довго вийшли до цього, тому що у нашому місті дуже потрібний такий центр для того, щоб розвивати і популяризувати сучасне мистецтво, для того, щоб такі цікаві новітні інноваційні форми роботи впроваджувати. Десь іти слід за Європою і за світом. Прошу до слова, як з іншого боку, одного з таких найвідоміших і найнезалежніших художників нашого міста, пана Мирослава Єремака. Я радий вас всіх вітати. Це чергова підстава Толіка, хоча б через те, що ви нічого не почуєте, що я мав би або хотів вам сказати. І тому я зараз нічого не буду говорити, хай вони розрізають собі цю стрічку, а якщо треба, то ми там ще поговоримо. Ну, для розрізання для цієї урочистої події стрічки я запрошую заступника голови міста пана Михайла Береса. Ми вам тут бачимо. Нельзя Здесь только коньяк не отравленный.
私は溝口半兵衛というもので、この先の街道で風祭りさんに切られかかったミナチョコ侍と申していただければ多分分かると思います。що це таке, а наш? El ave parece que se va a tirar, como si se quisiera matar al pobre. ¡Chica Ivánez!